Вітаю, друзі! Хочемо показати ось такі круті стильні кросівки від бренду Kiabi. Маємо поєднання таких пастельних, класних кольорів, стильно виглядає, комфортна міцна підошва, розрахована для активного носіння. Зверху дуже якісна еко-шкіра. Маємо ось такі еластичні шнурівочки-гумочки, який є язичок, і всередині текстильна підкладка та устівка. Дуже вдала, комфортна базова моделька, можна їх придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua.